В Острозькій академії відкрили центр професійної та кар'єрної орієнтації. Виконавцями транскордонного проєкту є 4 університети – Острозька академія, Брестський державний університет імені Пушкіна, Луцький національний технічний університет та Гомельський державний університет. Метою проєкту є покращення рівня життя місцевих громад шляхом підвищення конкурентоспроможності молоді на ринках праці України та Білорусі. Проєкт розрахований на 14 місяців, зараз почався реалізація проєкту, почалася в грудні минулого року. Ми відкриваємо центр і починаємо зараз інтенсивну роботу зі школярами Рівненської області, заплановані виїзди наших консультантів по регіонах Рівненської області, на північ. Цільовими групами проєкту є учні старших класів, абітурієнти, бакалаври і фахівці з професійної і кар'єрної орієнтації. Пройшовши тестування, студенти та старшокласники можуть отримати ґрунтовний аналіз власних психологічних рис та перелік найбільш підходящих професій. Головне, що ми звертаємо увагу на особливості самого, скажімо так, абітурієнта, нашого клієнта чи студента, на його інтереси, на його мотивацію, на його рівень інтелекту. І виходячи з цих всіх показників, намагаємося дати програму, за якою варто розвиватися особистості далі. Тестування є безкоштовним, проєкт співфінансується Європейським Союзом. Тривалість тестування близько 2 годин. У центрі працюють 16 спеціалізованих консультантів, які нададуть необхідні роз'яснення щодо проєкту. Центр є мобільним, а тому тестування може бути проведене і в інших навчальних закладах. Наталія Веляник, Олександр Бондар. Новини Острозької академії.